цих коробках – гуманітарна допомога для Херсонщини. Її збирали навчальні заклади громад Тернопільської області. Тут зошити, альбоми, ручки, книги, печиво та інші продукти. Майже на кожному ящику є підпис, який заклад освіти його збирав. Одна з громад, яка збирала допомогу – Заліщицька. Начальниця відділу освіти Надія Підгреб'я записала також привітання для херсонців. Відділ освіти Заліщицької міської ради, усі освітні заклади нашої громади захоплюються херсонцями, які є символом непереможності людського духу, символом стійкості, незламності, які від початку повномасштабного вторгнення не побоялися дивитися прямо у вічі ворогу і нагадувати йому про те, що Херсон – це Україна. Загалом тут 5 тонн вантажу. Це подарунок до свята Миколая, каже начальниця обласного департаменту освіти Ольга Хома. Долучилися заклади загально-середньої освіти, долучилися заклади професійної освіти, передфахової вищої освіти, бо і готували як і сухі борщі, які можна зробити, тільки маючи гарячу воду, випікали печиво. Наприклад, у нас заклад ресторанного сервісу і торгівлі сам випікав печиво і надали нам для гостинців, саме дітям Херсонщини. Доставлятиме продукти у Херсон водій Сергій Далімарський. Каже, також мають заїхати у Чорнобаївку, адже це село – партнер освітніх закладів Тернопільщини. Хвилювання є, бо Херсон для мене вперша поїздка на Херсонщину. Гучно звучить саме слово «Херсон» – Чорнобаївка. Дуже радий, що наші тернопільські люди відізвалися і готові допомагати. Бачу, від різних громад є допомога для учнів, студентів. Маршрут не вивчав, знаю, що мене попередили, що є містки зірвані по маршруту, що треба доб'їжджати через Одесу. Планував я через Вознесенський їхати, значить поїдемо подальшому. Там на блокпостах люди розкажуть, куди пробратися. Керівник громадської організації «Схід і Захід єдині назавжди» Василь Кунько каже, вирушатимуть приблизно за 2 години, як тільки завантажать мікроавтобус. Щоб завтра на ранок вже на 9-ту, на 10-ту бути на місці, бо наші водії звикли в дорозі їхати тільки в нічну пору. Це, по-перше, менше транспортних засобів і безпека – саме головне. І це всі необхідні речі, що люди, позвонивши звітам, що не везли ми будь-що, а іменно конкретно, що вони замовили, було придбано і буде доставлено. А це фото вже доставлених до Чорнобаївки та Херсону пакунків. Діана Качуровська, новини на Суспільному. Тернопіль.